На годиннику 10:00. Біля Хмельницької школи номер 15 юрмляться 300 11-класників. Хто жартує, хто на швидку гортає підручник з української мови. Та попри хвилювання, кажуть майбутні вступники, повні сил та рішучості отримати перепустку у студентське життя. Всі хвилюються. Ми готувалися, хто я, хто з літа починав, хто за місяць, хто за день, хто за ніч. Аби потрапити до пункту тестування, кожен випускник повинен мати при собі паспорт, запрошення та відповідний сертифікат. На вході усі документи ретельно перевіряють. Разом з майбутніми студентами йдемо всередину. Ось тут, на стенді, кожен знаходить своє прізвище та номер аудиторії, де складатиме тест. Біля кожної класної кімнати випускників зустрічають інструктори та ще раз перевіряють, чи все гаразд із документами. Жодних особистих речей, а особливо мобільних телефонів. Лише чорна гелева ручка та прозора пляшка негазованої води. Ось типовий набір учасника тестування. Я не хвилююсь. Тому що довго готувалася. Так, ще зими. І ось тільки. Невеличке є хвилювання, бо не всі твори з літератури читались, не все знаю. Але чого хвилюватися? Всі складали, ми складемо. Аби у випускників не було спокуси списати або ж підглянути, за процесом стежать десятки спостерігачів. Є старший інструктор, є інструктор, це ті, які проводять безпосередньо зовнішнє незалежне оцінювання. І може бути не більше двох громадських спостерігачів в аудиторії. Працює також у нас лікар і медсестра. Початок тестування рівно об 11:00, максимум півгодини на інструктаж та останні приготування перед боєм, та ще 3 години, аби виконати усі завдання. До слова, саме тестування з мови та літератури для цьогорічних вступників надважливе. Позаяк, лише ті, хто здобудуть прохідний бал з цих предметів, зможуть претендувати на вступ до вишів. Надія Куриляк, Володимир Саприкін для інформаційного випуску.